Так, друзі, всім добрий вечір. Ви дивитесь свій ролик вечором. Ну що, пробіжимося, покажемо, що я зробив із Саней по ангару. І також розкажу новості іменно по оставшимся тюленям. Значить, у нас тут хто повне? Остався тюльпан, іще один кабанчик і свинка. Свинка осталась та, що її не забрали. Тобто люди вибирали, хто купляв на плем'я, і її, ну, осталась вона. Оце вона, походу. А ну. Вона. Ось ця свинка, що її не забрали, вона підросла. І, коротше, ми її вже осімінили. Ось буквально там дня три ради, да, тюльпан. Тюльпан зразу зрадів, що я прийшов до нього. Бачите, який він радий, що я прийшов. І ми її осімінили. І я її, думаю, оставлю тут, ну тут, грубо говоря, вона ж не на нормірованому питанні. Ну, не на нормірованому питанні, так як і всі. Думаю, хай подивлюсь, як буде, якщо свиня, та що на свиноматку їсть, як і всі, ну, типу, як на откормі. Тюльпан, бігаєш за мною, да? Все думаєш, де ж він є, чого не заходить, да? Я до них рідко заходжу, бо насипаємо зараз раз, ну, раз у день, у два, мабуть, так. Ну, рідко насипаємо, воду рідко набираємо, їх тут тільки три штуки. Значить, скільки їм місяців? Я сьогодні посчитав, їм сьогодні виходить 8 місяців, якщо бути точним, і 11 днів. 8 місяців і 11 днів. Оцей кабанчик перегнав тюльпана. Отой. Да, перегнав він тюльпана. Видно і, ну, по длині видно, і видно по габаритам. Він уже перегнав. Тут, виходить, чуть-чуть відстає сама свинка. З цієї партії, що в мене брали, виходить, свиноматок. Оце я собі тут оставив на щелях на свиноматку і перевів дві штуки в той сарай теж на свиноматку. Ну, ті в мене на нормі сидять 3 кілограма в сутки. І я теж їх покрив. Загуляла перша оце, я її покрив, і потім буквально через 2-3 дні загуляли вони ті дві в місті, і ми їх теж покрили дві в місті. Коротше, отак. Так що тут вбирати на м'ясо не будемо. Тут у нас на м'ясо тільки тюльпан і піон. Тюльпан і піон, да? А ти все лізеш до мене, думаєш, що він хоче, що він розказує. Бачите, які вони раді, як я оце до них приходжу. Де оце отакого кабанчика зустріть, отакого ручного. Ну і як ми бачимо, із-за того, що їх мало, бачите, тут, де вони ходять, угол, лежать їхні відходи життєдіяльності. Тобто, ну тут же не будеш зачищати. Вони то таптують, але вже не так. Уже немає цього, як раніше, що їх тут толпа. Ну а після цих я хочу сюди запустити штук 25, ну в районі 30. І опять там, кого на свиноматку потім продам, як буде вже більше 100 кілограм на ремонт, ну бо там кантори будуть хороші на свиноматочку, теж об'явлю потім на каналі. І теж купляйте. От бачите, Лінду не забрали на свиноматку, я оставив її собі. І перший опорос у неї 13 поросят було, ну то просто що придавило. А так зараз 11 є нормальні. Да, тюльпан? Ух, ти жук такий. Ну, скільки в них весу? Це 8 місяців і скільки там, 10-11 днів? Ну, не знаю. Більше 200 кілограм. То мені писали, що там у них і 150 нема, 120 нема, як наче я сам не бачу, який вес, да? Бачите, які вони грайливі. І корм лежить особо, не знаю, по корму вони дуже, мені кажуть, вони так мало їдять. І взагалі, я думаю, вони його хоч їдять? Їдять, я утром. Їдять, да? Я утром. А, утром Віка насипав, я й не знаю, Віка їм сипнула. Ну, ото так. Я, ну, в основному то ударення йде там, де от корм, на том сарай, а тут їх мало. Ну, да, скільки, Вік, кілограм ось, ти як
Уже знаєш, ми ж часто убираємо. Скільки в тюльпану зараз? Ну, в цьому 210. В цьому 210, так? А в тому, що біля тебе? Ну, 240. 240. Ну, я вам скажу, у нас вже глаз намьотаний. Ми ж вже не один десяток їх поубирали на м'ясо. І більше 200 кілограм. Ну, 8 місяців так і повинно бути. То, що там, я колись цей вопрос підняв, що 8 місяців – це не показатель 200 кілограм. Усім повинно бути 200, там плюс-мінус 190 – 200, всім. А 8 – вже більше – 220, 230. Ну, це ось. Я ж не то, що там щось видумую. Ось 8 місяців. Трошки більше. 8 плюс місяців. Ну, звісно, більше 200 кілограм. Тюльпан. 8, 9, 10. Ще 4 місяці і буде год. Один годик. Ну, так, да, в районі, може, за год в районі 300 кілограм і може і буде. Ну, знаємо, ми ж там оставили на 12 місяців. Подивимося. Ну, а свинку треба буде місто для неї знайти, кудись перевестись, пороситися, щоб вона поросилася, так, тюльпан? Ну, а тебе, що тебе, тюльпан? Тебе судьба, як і в усіх. Деякі в тюльпана щоки. Судьба, як і в усіх. Який би ти хороший тюльпан не був у мене, ну, теж ж пойми, ми те довго ж теж не будемо передержувати. Ну, коротше, отак. А там ще хтось мені писав, остав тюльпана на плем'я. Ну, видно, людина просто думає, що оставив він. Він же ж без яєць. Як я його на плем'я, з толку від нього. Просто як этот, монах отой, чи хто там без. Да? Жевжики мої. Попідростали. Ну, а в мене ж поросята мої ростуть, потім їх оттуда заберу на доращування, і після доращування кину сюди. Пошліть в ангар. Що ми там з Саней по ангару зробили? Саня! А де ти? В перекурочному місці. Іди показуй, що ти, чим ти зараз займаєшся. Чим займаєшся? Полочка. Полочками займається. І в Саня отримав травму. Травму пальця. Бачите, перебинтований палець. Вкрутив саморез у палець. Як крутили шифер. Ну як, докручували шифер. Отам, да, Сай? Отам, да. Да, отам. В кінці вже. Значить, дивіться, друзі, що ми перше зробили. Тут, а ви бачили, що ми вже покрутили. Ми закінчили повністю до кінця. Потім подивилися, що нижній ряд проложили, де іменно кормоцех внизу, де там було у нас то ржавий метал, то те, то все. Ми теж покрутили, ну і плюс ще зальємо. І також теж вирішили, що, типу, що тут буде просто профліст з обрешоткою. Ми сюди теж покрутили плоский шифер. Ну, щоб не було ніде пустоти, метала і так далі. Ну і оце ж, а зараз на даний момент займаємося, вірніше, Саня займається полочками, ну, закриває оцю воздушну подушку, щоб зверху пиль всяка не сипала. Ну, виходить ось отак, Вік, сюди підійди. Ось, закриваємо. І, як я й казав, що верх весь закритий. Отак. Ну, а там, де якась щілинка, то вже задуємо. І так же ж віздємо, і по всьому периметру так робимо. Тут ще хватало у нас гіпсокартона. Один листок був стінового, то ним закрили. А тут вже пускаємо шифер, які обрізки поставались. Ну, ось такі куски якось, типу, лежать. То такі куски ріжемо, і ними теж закручуємо, просверлюємо і закриваємо повністю. Ну, от, допустимо, якийсь кусок лежить шифера. Ось. Оце його виріжемо і теж сюди й прикрутимо. Отаких обрізків у нас багато, отаких ось. І отакі ж обрізки теж поріжемо і сюди будемо теж закривати. Ну, щоб
чисто, щоб пиль туди. Пиль, пшениця не попадала, нічого. А де там якась щелка вокруг труби, чи що, то ми задуємо пеною, будемо там піддувати, де там якась щель, і задуємо пеною так. Ну, це виходить, і на цьому будемо закінчувати, іменно, щоб у самому ангару. Ну, а готовиться, вже будемо, я думаю, з понеділка будемо готовитися під заливку. Рішили все-таки наняти якийсь тракторець, щоб він тут цей бугор убрав, потім піска завеземо сюди, пісок розпланував, ми вже вручну допланіруємо примірно по уровню, розстелимо пленку, пленка в нас є, здорові куски по 10 метрів длиною і метрів 6 шириною. Такі куски позастеляємо і будемо пробувати, ну що пробувати, міксер, і з міксера привозить бетон, заливати, виравнювати і все. І хай сохне до урожаю, а потім будемо завозити і завеземо сюди, вже будемо висипати. Ну а так і все, так закінчується історія постройки ангару. А так все вийшло. Без, ну, потихеньку, не спіша, звісно, воно довго строїлось. Це зараз Саня з'явився, то швидше діло пішло. А так було, звісно, ну, затяжне таке, довгеньке. А так, більш-менш нормально. Ось показуємо вам етап, вже коли ми все покрутили повністю вниз. І все, і тут покрутили. Ну, все зробили, де треба було. А тепер виходить так. Я вам скажу, пшеницю можна насипати поверх стін наших внутрішніх. Нікуди воно нічого не дінеться. Ну, єдине, що ми вирішили, як вже буде бетон, то зробимо торцові оці труби, що на торцу стоять, стінові. Вони ж високі. То з них зробимо розтяжки вовнутрь 45 градусів. І от їх виходить раз, два, три, чотири, п'ять штук. Зробимо розтяжок. А тут ніде більше нічого не будемо робити. Бо машина буде заїжджати і сюди ж висипати під стіну. Ну і так будемо йти. Ніде більше нічого не треба, і хватить воно. І воно і так нікуди не дінеться. Ну просто так для себе, на всякий случай. Воно буде, воно не мішатиме. Там все одно ж ніхто не ходитиме, не їздитиме понад стінкою. Зробимо як этот. Ну отак, друзі. Отак потихеньку і все зробили. Тепер залишається тільки залівка. Ну потім уже як будемо готуватися до залівки, або будемо заливати бетон з міксера, то, звісно, якщо все вийде, знімемо, покажемо вам саму залівку. Ну і також покажемо, як будемо планіровку робити. Бо ще треба викорчувати два корня нам, викорчуємо і все, і будемо. Ну, коротше, отак, потихеньку. І все вийшло. Ну, хороший ангар, непоганий. Да, Сань? Саня завтра уїжджає. Завтра в нас що за день, зараз глянемо. П'ятниця. В п'ятницю їде, йому треба на встречу. В суботу приїжджає, да? В суботу ти? Чи да, в неділю? В суботу вечором. Приїжджає. Десь він їздить, на які встречі, я не знаю. Куди? Заказчик. Він нікому нічого не каже. Ну, це його лічне діло. Тобто на вихідні, грубо говоря, його не буде. Там поки він туди-сюди. Це може не в суботу, а може аж в неділю, да, Сань? Дорого, так? Да? В суботу. Дорого. Ну, в суботу. І з понеділка почнемо вже тут готувати сюди, да? На залівку. Коротше, отак, друзі. Ну, а залівка що? Я дав двигатель. В мене там з карбюратором проблема з віброрейкою. Дав вчора в ремонт. Думаю, зараз день-два заберу двигатель з віброрейки, поставимо, щоб все було на мазі. І будемо шукати техніку, і будемо... По міксеру ми знаємо, по бетону, бетон виходить 2800, це по Харкову, 2800 куб, 200 марка М200, 2800 по Харкову, ну, якщо сюди, це ще на кожному кубу треба накидувати, ну, може, знайду тут, де, по, ну, поближе, щоб розстояння нездорове було, тобто, отак, ну, воно покаже, коротше, я ще цим не займався конкретно, я ціну узнав, що 2700, 2800, отакий діапазон на бетон. Ну, а воно потім, як уже ми купимо, будемо тут зальємо, я скажу, скільки пішло кубів. Ну, кубів треба 12
10-12 кубів. І тут я не знаю, тут ще оцей момент, от, допустим, і тут робить усе рівне, но тупо сюди, тут поставить опалубку, а тут залить все рівне. А потім ми вже віддільно зальємо, типу, як заєздик. Так і є варіант. Або, допустим, отсюда робить уже такий, типу, як сюди заєздик, а тут залито вже ровно. Ну, зрозумів, що внутрі, типу, як. Навіть і вода капнула якась там, вона жик і туди стекла. Ну, тут теж ж головняк, потім як оце все лий будемо вирівнювати, як його, іменно оцей. Ну, просто на глаз звести туди. Та оце ж оцей глаз, це ж я знаю. Та все ж на глаз. Ну, да, або ровно заливати, а тут, типу, як залить заєздик такий маленький. Ну, якось так можна зробити. Ну, оці моменти ще поки обдумуємо. По воротам ми определилися, ну, то вже ворота потім. І також в нас, Саню, є плани, що в дальнейшому робити. Ну, поки казати нічого не будемо, подивимося, все прикинемо, а потім вже скажу, що будемо робити далі. Там теж такий інтересний варіант, можна сказати, об'єкт. І, ну, подивимося, чи витягнемо по деньгам, чи вийде, чи ні, як, що. Якщо Саня буде, то ми швидко зробимо. Ну, як швидко, місяців за два, да? Да, місяця два десь. Воно і мені і треба, ну, коротше, видно буде. Бо зараз же теж треба за щось купляти і пшеницю, яка буде. Якщо дасть Бог, все хорошо буде, і ціна нормальна, щоб купляти во время все. Так що, друзі, а то такі діла у нас. Аська, походу, у нас не покрита. Це вже третій раз Боря її крив, і вона не покрита. Коли він її на 8 марта покрив, от уже. Скільки пройшло, що ці живота не видно, нічого не видно. Коротше, отак, собаки, нормально. Ну, або він холостий, або вона. Ну, мені щось підказує, що Боря стріляє мимо. Ці собаки, лучше свині. Ви вже з'їли, ти от Боря з'їв у 10 разів більше, ніж тюльпан їде. А худий якийсь. Так, друзі, ну що? Всім спасибо за внимание и всем пока.